Він прямує дорогою на схід, аби там зустрітися із глядачами, які не зможуть побачити прем'єру фільму в кінотеатрах. Довгоочікувано і найдорожчу в історії українського кіно стрічку режисер Олесь Санін везе на фронт. Історична драма «Добуш» – це багаторічна робота. Зйомки почалися у 2018-му. На картину витрачено понад 90 мільйонів гривень. Рекорд українського кінематографа. Наймасовіші епічні сцени, феєричні костюми, відтворена автентична карпатська музика та унікальна техніка бою. Події розгортаються у 18-му сторіччі. У фокусі режисера Олеся Саніна – історія братів Добушів та повстання карпатських опришків, що відбувалося на кордоні нинішніх України, Польщі та Угорщини майже 300 років тому. Ніхто за тебе не буде боронити твою землю. Ніхто, тільки ти сам. Я не думав, що це сьогодні стане так актуально. Я уявити собі не міг, що я буду стояти отак от перед вами, що тут зовсім поруч уже ворог, що ви дихання його просто вже знаєте, відчуваєте, що я буду стояти перед вами і показувати це кіно. Я абсолютно не сподівався, що буду робити якийсь актуальний фільм, чи там зовсім ні. Так що доля в нас міняється, і ми самі, вона в наших руках. Картина мала вийти у прокат у 2020 році, але завадила пандемія, потім російське вторгнення. Нині велика частина команди фільму перебуває у ЗСУ, зокрема головний оператор Добуша Сергій Михальчук. Кіно допрацьовували у відпустках серед учасників творчого колективу та артистів, на жаль, є загиблі, поранені. Звичайно, вічна слава і пам'ять тим, хто працював, хто пішов з нашої братії на війну, тому що ми ніколи не вчилися, як і ви. Я думаю, що переважна більшість з вас і не думала, що стане військовим, правда? У вас прекрасні професії в мирному житті, я думаю, що всі сподіваються, що вони до нього повернуться. Тому, і це відповідь моя, чому я хотів, щоб ви перші подивились. Мені дуже важливо... енергія ваша, як ви це сприйняли. І армійці не стримували емоцій. Під час перегляду в імпровізованій залі солдати перешіптуються і раз по разу вигукують у захваті, коли бачать рідні краєвиди. Першими на фронті фільм побачили бійці 68-ї окремої єгерської бригади, яка сформована в Карпатській Україні і носить ім'я легендарного Олекси Добуша. Багато хлопців, хто вже подивились цей фільм, хтось побачив свої гори, хтось прям в процесі сеансу кажуть: «О, я тут був, я знаю, де це». Свої землі. І це теж, знаєте, гріє душу. Тому я ще раз повторюю, що дуже приємно, що ви надали нам таку змогу подивитись цей фільм, що ви його відзняли. Бригада нині б'ється із московитами на одній із найтяжчих ділянок фронту – Куп'янсько-Лиманський напрямок. І нащадки опришків гідно дають прочуханів окупантам. Кажуть, такі фільми потрібні, як ніколи. Вони надихають. Побільше би знімали таких фільмів, якісних. І я вам скажу, такі фільми можна показувати світу. І вони дійсно будуть передавати почуття українців, краще виражати почуття українців. І історію більше відкривати України. Національна прем'єра фільму «Добуш» у кінотеатрах України відбудеться 24 серпня. Понад 20 країн вже придбали права на фільм. Там його покажуть національними мовами і українською для тих, хто мусив покинути батьківщину. Чому ж ми показуємо фільм 24 серпня? День Незалежності, зрозуміло. Ще спеціальні знавці кажуть, що є про це документи, що Добуша вбили 24 серпня. Але це не день його смерті. Це день його безсмертя. З цього дня він став безсмертним. З цього дня він став легендою. Після прем'єри творці фільму обіцяють вирушити у велике турне по країні і, зокрема, на інші ділянки фронту. Частину прибутків від переглядів віддадуть на потреби ЗСУ. Ігор Левинок, Дмитро Санін, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».